А в затишному садочку прийшов дощ. Дивіться, яка краса. Доброго раночку. Дивіться, бутони налились. Дивіться, скільки роси нап'ються. Хоч трішечки, хоч листям нап'ються трави. Не скажу, що великий, але трішки таки прийшов. Садок став такий більш зеленіший. Дивіться, як гарно виглядає, як хвіст дракона виглядає і ялівець. Я хотіла його постригти, а зараз я ще думаю. Можливо, і не треба. Хочу з нього зробити якусь комедію цікаву. Не можу ніяк підібрати до нього фасон. Катананхі повикидав свої квіточки, дивіться. Це катананхінята. Ось вони. Тут є різні кольори. Ось вівсець своїми колосками заліз в абрикоску. Дивіться, дуже гарнезне. Чудо. Ось. Цинерарія скоро зацвіте. А тут, дивіться, я таки придумала, що робити з цим ялівцем. Я його підняла, ви ж знаєте, у нас є ж таке. Все, що рівне, треба скривити. Все, що криве, треба вирівняти. Ну, це типу як волосся. Якщо кучеряве, то вирівняти. Ну, ось мій ялівець. Розстелився, красунчик. Міскантуси. Так полюбляю зранку цей льон. Дивіться, реморус з краплинками. Красунчик. Ще трішечки і буде горіти своїм цвітом. Полин декоративний, дивіться, який. Такий блакитний, він незвичний. Моя троянда Блек Бакара. Вона тут набагато світліша вам показує, а вона чорна. Вона ось така. Оце її колір. Потім вона трошки червоніша стає. Ось. Але це і тут, дивіться, скільки води поналивало. Чому струшую? Ця троянда не любить, коли всередині вода. Вона моментально стає плямами. О, виходить. Моя красунька. Вона біла, ароматна. По-моєму, це White Christmas, біле Рождество. От. Дивіться, хто в мене є. Ось така красуня зацвілась. Це бузок Мейера, по-моєму, правильно називається. Ось. Дивіться, які гілочки маю в цьому році. Вона в тому році була дуже-дуже така квола, слабка. В цьому році вона вже видала свій приріст. Може, я її неправильно посадила, вона трошки в тіні. Я її винесу на світле місце. І ми потім з нею потоваришуємо. А зараз я спробую її ще начеринкувати зеленим черинкуванням. От є в мене таке бажаннячко начеринкувати. Дивіться, як зараз гарно. Не можу намилуватися, налюбуватися своїм... Ай, вишня пристає ззаді. Своїм садочком. Поки немає тої жари, треба ловити кожні хвильки. А ось скоро лілія, це азіатка, зацвіте. Ось. Оце моя пампаска, посаджена весною, бачите? Була без зими, з осені, верніше. А вон ще одна лілія, дивіться, який гарний стволик. То, мабуть, буде жовта. Еремуруси, подивіться на ці... Я не знаю, як назвати ці колоски. Ну це просто чудо, казка от така. Ось, подивіться на ці. Це буде ніжно-рожевий, ну дуже-дуже гарний. Дивіться, тут все колоскове. Там ще не зацвіла. Ремрус зацвіте і зацвіте, як і юка. Оце буде казка. На задньому плані там троянди видно за озером, а там озеро. Тут у нас зацвіте піжма. А ось ці красуні ялинки, які я показувала, як я їх підщіпувала. Бачите, які гарненькі? Ось такі. А будуть ще й пухнасті. Вчора на кінець-то я придумала, як я хочу бачити цей самшит. Я його обстригла. Дивіться, тут свіжі зрізи. Ось все валяється ще. Не прибрала. От. Тут буде просто кулька. Буду вирівнювати ось цю впадину, а можливо щось і лишу, може зроблю щось таке, типа крісла.
тут хочу бачити в цьому місці ракарій. Маленький, невеличкий, так як у нас місце мало, не дозволяє нам більше. Он моя гірка альпійська. Дівчата, хочу показати. Дивіться, сунички. Вчора показувала їх. І вже сьогодні, подивіться. Подивіться на цю красу. Це звичайна, проста суничка. Ось, подивіться на ці апетитні щічки. Ось, дивіться. О, тут уже хтось її поїв. Ну, слизні. Тут я не проходилась бросом. До речі, брос дуже дієвий препарат. Ставлю відео вчорашнє своє. Вон, дивіться, теж сунички. Скоро будемо збирати. Хто збирає полуницю, а ми будемо суниці. Хочу ще на хвильку вам показати, як працює препарат брос. Ось, бачите, синенькі штучки? Отут вони теж валяються. Тут вже росте суничка. Бачите? Не суничка, а полуничка. І вон червона є. Ось така. На продаж поки нема. Це для себе. Дивіться. Бачите? Лежить. То були для них розкидані гранулки, щоб вони не їли. Ну, більше він їсти не буде. Ну, і таких друзів тут було, я так розумію, не один. Далеко він не заповз. Якщо й заповз то десь у ґрунт, і там він і закінчився. Ось так. Бачите? Вон. Готов. І таких друзів валяється багато в мене. Ось, дивіться, ще. Ось, гранулки валяються. Бачите, гранулки тут. Ну, ось і він. Готовий. Бачите, які? Тобто, поки ми спимо, брос працює. Ділайте їм вброс. Висаджую сьогодні Анютині глазки, дивіться, свої. Бачите? Віолки. Тут в мене помічниця, дивіться. Бачите? Нікуди не тікає, ще допомагає. Дивіться, дереться, допомагає мамі. Ось. Тобто, в мене тут і допомога є. Ось так. Бачите? Що я вам скажу, вона ходить, ще й траву вибирає, да, Коко? Да, Коко мамина. Дивіться, починає цвісти звичайна зелена скумпія. Це обична. У мене є три рослинки. І там починають писати під скумпіями, під сортовими, бачила коментарі. Ой, та у нас, там його посадки. А ви візьміть та пересадіть її, спробуйте. Я пробувала, знаю, про що говорю. Ви її принесіть і вкорініть. Я тоді побачу. У мене із майже 20, у мене було 18 штук. Маю 3. І то невеликого розміру. Так що це не дуже легке діло вкорінити скумпію. Навіть таку просту. Ця скумпія на зиму стане... На зиму. Знову про зиму. На осінь стане такого яскравого, червоного кольору. Бурого навіть більше. Ось. Вона дуже-дуже гарнезна стає на осінь. Її шапки з квітами, літня прикраса, а на осінь колір. Це наш прихватизірований садок. Тут ось, дивіться, бачите? Уже за городами. І у нас уже викинула будлея. Ми сюди її виселили, скажімо так. Будлея викинула цвіт, дивіться. От-от. І буде краса. Ось так. Сюди я висадила осінню цю астру. Нехай буде тут. І тут її хтось кузькає. Бачите? Літо має бути жарким. Але будемо надіятися, що все буде добре. Бачите, тут зразу обрив. Тобто вона сохнути буде тут. Дуже-дуже сильно. Дивіться, яку гарну картину зараз роблять алюми. Подивіться на те. Просто бомбезна краса. Тут ще вишеньки, дивіться. Таким червоним кольором підіграють її. А цей? Як його можна не любити? Як його можна отак не щупати, не тискати його? Ай. Такий красунчик мамин. Дивіться, як гарно зараз показує свої стручки Церсіс. Подивіться, як прикраса така. Цікаво.
трючачки. І починає цвісти наша карадона. Ось. Дівчата, є у мене розсада карадони. От кому треба, можу вислати розсадою. Вони вже готові, вкорінені, все в порядку. Цьогорічня розсада у аналіумі. І ще тут щось кліматіс нам показує. Дивіться, декілька квіточок маємо. А тут уже й нема, вже облетіли. Тепер ось такі їжачки. Ще не навчилась розмножувати, тільки ділила один рік. Буду вчитися ще з кліматісами, як обійтись. Ось висадила легерстремії. Правильно, неправильно я зробила. Посадила 3 в 1 кущ. Будемо бачити. Знаєте, чому так роблю? Місця мало. Щоб зекономити місце, саджаю груповими посадками. Ось біла троянда наша відкривається. Подивіться. Ну, он красуня, найбільший бутон відкрила, бачите? Так, після дощу будемо проходитися по всьому городу. Подивіться. Не було. Обліпила вже. Тут теж. Бузину спасли. Я по бузинам пройшла. Дивіться, який злак гарнезний. Дивіться, ці колосочки. Такі ніжні-ніжні. Це Тимофіївка, це точно знаю. Показувала гаури. Дивіться, вони майже однаково цвітуть. Та цвіте біла, переходить в рожевий. Ця цвіте біла, і ось такі рожеві полоси. Ну, на верхніх, бачите, полоски такі. Цікавенькі. А бузина, подивіться. Подивіться на цю красуню. Я на них налюбуватися не можу. Минулому році ми купили новий злак. Ось. Він теж дуже гарний, по осені цвіте, він теплолюб. Це у нас пампасна трава, ось це точно знаю. Там зебріна, міскантус. Ось, жасмін. Відкривається все більше і більше. І ті інопланетяни стоять під тепличкою. Дивіться, на кого вони схожі. Інопланетяни з антенками. А це наші пенстемончики. Подивіться на цю красу, дівчатка. Такі гарненькі. Височенькі, сантиметрів 60 десь. Є такі, що й по 70. А там ще трішечки зацвіте. Ось. Зацвіте наш звіробій. Це червоний. Тут ще є рожевий, білий і зелений. Ось пенстемончики. Там Ельстромерія підглядує за нами. Що ми тут робимо? Бачите? І малюцела. Розклала себе. У цьому році повиходила, я її навіть не сіяла. Це з падалішньої. Вон зійшла красуня, дивіться, розляглась. Вона така кумедна. Це однорічна рослина. Я вам скажу, дивовижна якась, дивіться. Вона ще не цвіте. Зелені оці чашелисники, це тільки прицвітники. А вон, дивіться, ще чуть-чуть, зовсім трішечки. І будуть біленькі такі квіточки. Вони схожі, знаєте, на кого квіточки? На квіточку кропиви. О, хазяйка пішла наша, подивіться, перевіряє. Так, я помідори підрізала чи не так? Обрізала сьогодні листя на помідорах. Ось, дивіться. А тут наша лаванда. Дивіться, як гарно вона виглядає. З пенстемончиками. Ще нігела тут вписалася. Захотіла тут. І кріп. Знаєте, мені кріп дуже подобається. Він так гарно вписується своїми зонтиками в композиції, що я його не хочу й виганяти. Є тут? Є. Нехай буде. Наші помідорки. Ось такі красуні. Бачите? Ось. Бачите вже, які помідорки у нас. От такі. Ой, тут не впала Оля. Так, там вон. Теж деякі повідсихали. Чого повідсихали, і гадки не знаю. Ось, дивіться. Просто взяла. Ось. Взяла помідорка і відсохла.
Така велика квіточка була і нема помідорка. Вона собі знає, а мені не каже. А ти, Оля, догадуйся. Воно, дивіться, дивіться, йде хазяйка. Маркіза, все добре? Маркіз, все добре? Що у нас за нерви? Ось. Ось такі помідорики у нас, бачите? Поки ще є час, любуюсь на персянками. Дівчата, вони просто, я не знаю, як сказати, бомбезні, гарнезні. Ну, не знаю. Я не знаю, який вираз підібрати. Ось дивіться на цю ніжну рожеву. Подивіться. Красуня. Ще хочу вам показати декоративний горошок. Ось він, дивіться, йде. Він зимував. Я вам скажу, він зимує у нас. Просто зимує. А та біла, подивіться. Давайте заглянемо ось так туди до неї. В дзвоники. Ось такі вони. Не виходить. Ось така краса. Вчора трошки займалася посадками-пересадками, тож дивіться. Ось це діти Барбариса. Чому діти? Ну, по-другому я їх назвати не можу. Це з насіннячка вирощене. Подивіться, яка малеча. Це мої гейхерки. Це мої сунички. Ось це регінки. А ось я вчора тільки перепікірувала дільфініум новий. А ось це перепікірована сон-трава. Ось, це сон-трава. І допікірувала ще один палець суниці. Підросла, підтягнулась. Ось так. Хто мене запитував? Ось ще дивіться, діти. І ось, теж це все пікіровка. Он сон-трава пікіровка. Там гейхери підростають. О, дивіться. Малеча. Подивіться на ню. Вона зацвілась уже тут. Це біла гаура. Вона зацвіла. В цьому. В череночнику. Бачите? Ось це все. Це все. Це праця. Ось. Це червона шавлія. Це каріоптеріс. Це вітекс. Це... Це для горщиків, забула, як називається. І, дівчатка, хто мене просив, ось буде ромашка, вже висадила. Можу записати замовлення. Це дерево-видна ромашка, ось. Хто бачив восени, вона в мене цвіла. Хто запитував, дівчата, тож, будь ласочка, пишіть, запишу вас в замовлення. Це ще насадила собі трошки краси. Це бакопа. Оце точно, це бакопа. І тут під пляшками оце все. Це теж діти. Ви розумієте, скільки роботи? Ось, тут ще, дивіться, це ялинки. Це посів. Я купувала насіння. Ось, це блакитні. Блакитна і ялина Мейера. Подивіться, як гарно зараз виглядає цей квітник. Висадила сюди. Ось гортензія деревовидна. Дуболиста. Ось, це дуболиста. Вчора. Бачите, я прикрила, щоб вона краще прижилась. Тому що, ви ж знаєте, що гортензії це такі капризулі трошки. Висадила канну, щоб їй була тінь на даний час. Ось наша. Дивіться, як гарнезна. Красуня наша. Герань садова. Це один сорт. Бачите, який лист? А це інший сорт. Ось, бачите? Тут сестра віддала піретрум на реанімацію. Ну, посадила. Ось так зараз виглядає моя магнолія. Красуня. Я її висадила весною. Ось, бачите? Пересадила. Вона зараз себе почуває дуже добре. Я дуже рада, що змогла її кінець кінців приручити. А це... Клени. Це клен фламінго. Не знаю, буде він, не буде. Ось, дивіться. Не фокусуйте, хоч ти йому що. Ну, ось так, як є. Ось, зараз. Ось це фламінго.
А це, ось це три маю штучки, це сакури. Ось одна в горщику, друга в мішку. Бачите? Що маю, в те й сажу. Ось, просто мішки. Посадила, потім мішок розрізали, перевалили і усе. І на все добре називається. Ось волошка. Бачите, знову паутинці вона, це жовта волошка. Ось. Будлеї наші, подивіться, куди ця будлея вигналася. Вона вже 2 метри росту. Вже час цвісти, бо зріжу в пень. Ось, дивіться, один єдиний той, що вижив із агромаркету. А тепер ще покажу свою колекцію хаканехлой. Ось, хаканехлоя, ось така жовта. Бачите, варієгатна красуня. Ось, це зелена хаканехлоя. А це хаканехлоя, яку я виписала вже 2 роки назад. Прийшло мені грудка землі, замочена, завернута в мокру тряпку колись була. Ось, мокра. І ось це мені прийшло. 2 роки воно сиділо на місці. Я його позавчора перенесла сюди. Думаю, спробую поміняти їм місце жительства. Ну, побачимо, що вийде з цього. Що в мене є? Ось така малеча злак. Не пам'ятаю, як називається. У, якось, не помню. Ось, дивіться. Це її цвіт. Он маленький. А ось це кущики. Ось це трава готьє. Ось. Ось. Бачите? Є в мене її. Трішки на осінь буде, що продати. Ось тут є гібіскуси. Бачите? В горщиках. Який колір, не знаю. Це звичайний гібіскус. У мене є ще гібіскус шугартіп. Де він у мене? Вон він у мене росте. Малесенький, геть малесенький. І такі є в мене в горщиках на продаж. Це варієгатний, розового кольору і махровий, і він відкривається повністю. Він не напіврозпуску, а в повному розпуску. Також ось наша фатінія. Це моя, дівчатка, моя. Ось те, що на продаж, я говорю, що є на продаж. Якщо його багато, воно в стаканчиках, так. Я показую, говорю, воно до продажу. Ось сунички, дивіться. Бачите, з ягідками навіть. Так, Коко? Коко наша, Коко. Випустили наших маленьких пухів уже до батька і дідуся, і до тітки. Може, й мами. І тепер вони разом гуляють. Ось так. Висадила бузину сюди, вже показувала. Зато мені кури, дивіться, які її гарно обскубли. Вони по-своєму мені її. Зараз покажу вам на хвильку свій дитячий садок. А ось це наш дитячий садок. Подивіться. Ось ця нянька дитячого садка. Підібрала під себе, висиділа вона нам 8 падуанчиків. Падуанчики це ось ті. Подивіться на ці іракезики. Дивись на маму. А ну бігом. Не возмущайся. То білочубики наші, бачите? І тут є несушка, дивіться, дивіться. Це наглий, наглий, чорний пух. Китайська шовкова. Ці з іракезами це падуанчики. Ось, це серебристий падуан. Подивіться на ці. Шапочки і ніжки пухнасті. То курчатко не хворе, оте з білими крильцями, то в них така постава. В них крильця йдуть низько. Голова вище, крильця низько падають. То нормально. Воно що робить? Грязьові ванни приймають. Катаються на мамі. Так, вона і мене кусає, щоб я їх не чіпала. Уже зелень з'їли. І ось так цілий день бігають у вольєрчику. Ми переробляємо вольєри. Не встигає це все. Ось буде. Вибачайте, що показую півроботи. Це будуть їхні нові будиночки. В кожній породі буде своя частина. Ось так. Це троянду не донесла. Треба її... Навіть не було бажання її ділити. Чесно. І ставити у вазу. Я не люблю квіти у вазі. Коли дарують, да.
А от різати з саду, ну не люблю, ну така я. І це будуть у нас, ось тут буде, тут де 4 відділення, де будуть жити кури, і тут 2 відділення, де живуть уже наші кури, ми теж переробимо ці будиночки. Ось. І буде вход в сад. Якось так. Ось так зараз виглядає троянда екзотік. Подивіться на цю красуню. Тюмачеча. Горить. Просто горить. Вчора показувала, що знайшла, а сьогодні дивіться. Він і зацвів. Втішився, що я його знайшла. І зацвів. Це рододендрон. Гранатовий. Ось, гранатовий колір його, бачите? Обіцяли червоний, червоний. Ось, будь ласка, показую. Дивіться, наші гібіскуси. Ось вони, вкорінені. Це ті, що я говорила. Шугартіп. Ось, є один такий. І ось ці малечі. Її чорна бузина. Black Lace. Давно я вам не показувала цю частинку свого саду. Так тільки пробіжками. Це вейгели. Це молочай зацвів. Це у нас трахеліуми. Це лабелія. Далі це вербанана. Тільки що показувала вам, що має цвісти цей звіробій. Червоний, ось, теж, бачите, вже зацвітає, ось. Будь ласка, можете замовляти, можу відправити. Далі, є барбарисики, ось барбариси наші. Далі, це аукуба, ще є декілька мімоз, звичайна, проста мімоза, жовта котра. Це сідач, ось. Ну, а тут у нас, дивіться, є керія, цвіте. Це форзиція на штампі. Ось буде в пропозиціях ось така красуня. Далі це юки. Юки у нас незвичайні. Ось такі варігатні. Бачите? Тут 2 сорти. Тут у нас кермек. Ось він весь на цвіту. Тобто хто хоче, замовляйте. Гаура також є. А це жовта волошка. Ось. Ось вона красуня. Це бересклети. І знову гаура. А тут, дівчата, це декоративна капуста. Хто хоче, пишіть, дзвоніть. Вийшлю. Ось наша троянда полка. Та ж сама причина. У неї під низом глина. Це пенстемон. Ось. Там озеро наше з рибками. Там мілюзга наша живе. Там гортензія конфеті. Ось так. А тут я висадила ось кали з антадеції. Ой, це ось дивіться, бачите? Порозкручувалися уже ці свічечки. Це наша суничка. Не суничка, а полуничка, бо наговорю. На перстянка, гляньте на нього. Було таке дохле, чахле. Всунула в землю, подивіться, що вона робить. І це наш сідач. Ще трішки, він зацвіте. Монарда рожева. А це троянда чіпендейл. Це відводка, я її робила сама воздушним цим укоріненням. І зараз він тут теж. Показати вам ще одну свою красуню. Ну, троянда само собою, подивіться. Це П'єр. П'єр де Ренсар. А ще? Ба-ба-ба-бам! Це магнолія. Я дуже-дуже хотіла магнолію не листопадну. Я її таки купила, пересадила в горщик і боялась, щоб вона мені не скинула бутон. Вона була з бутоном. Ось, дивіться на цього красотуна. Він розколовся. Я дуже чекаю цвітіння цієї красуні. Я просто
Подивіться, вона повідкривала листочки. Подивіться. Бачите? Бо тут оці прирости йдуть. А на цьому є і приріст. Бачите, він його не відкрив, ще цей край. А зараз іде основний упор на бутон. Подивіться, ця краса. Я немає слів. Чекаю. Вона має бути жовтого лимонного кольору. Це те, що цвіте два рази в рік. І ще може бути квітування і літом. Тобто, вона не одноразового цвітіння. Мало того, що вона зимує з листям, це не листопадна. Ось такий колір листя в неї знизу, бачите? Ось. А ось бутон. Будемо з вами разом дивитися за цією красою, наблюдати. Так, от хочу вам показати ще одну красуню, що зацвітає. Дивіться. Ось цими двома очима дивиться на мене гортензія наречена втікачка. Це подарунок моєї подруги, блогерки. Ми познайомилися в інтернеті. До цих пір одна другу бачили тільки по телефону. Ще не їздили одна і до другої, але буде. Буде наша зустріч. Я впевнена. Це подарунок від Ніли. Канал Етно Еко Парк. Вона така гарнезна. Вона темного кольору листя в неї таке, подивіться. Я навіть не чекала від такої малечі, що вона мені дасть ось такі гарнезні квіти. Подарено від душі. Маємо таку красу. Далі у нас ще є ось теж з темними листями. Ось такі гортензії. Я їх трошки наскубла, начеринкувала, скажу вам. А ця красуня, бачите, дощ пішов і вона закрила. Верніше, опустила трошки. Ну нічого, все добре. Тут гортензії, дивіться. Не знаю, що. Вже чим я тільки їх не шесіркою не пробувала. Спробую шесірку. А тут ще одна, дивіться. Це теж наречена втікачка. Ось. Це від куща відділено. Це з каналу «Сад за зеленими дверима». Я купила у Аліни. Аліна Камишанська. Це її красуня. Всі ростуть. Мої красуньки гортензії з хостами. Ось. Хости готую на базар. Може, хто хоче, дівчата, можу продати. І новинка у мене в саду. Ось така хосточка. На поки, на продаж. Не маю. Ось вона. Малящі ручки, по-моєму, так мені сказали, вона називається. Ось. Таке чудо мале. Гарнезне. І мої гортензії. Думаю, що зараз погодую їх. Якраз пройшов дощик, намочив їх краще. І думаю, що я їх зараз таки ще погодую. Висадила в клумбу свої брунери. Дивіться, ось одна, ось друга, ось третя, четверта, п'ята, шоста. Це ще маленьке листя, воно буде більше. І звичайна проста, це сама розпространена оця. От, 7 сортів маю брунер. Ось такі жовтої, отої жовтолистої не маю. Ну, нічого страшного, без неї теж можна жити. Ось, дуже подобається ось ця. Дуже. Вона така серебриста, лист такий гарнезний. А то теж дивіться, з якою малюночком яким гарнезна. Ось. Є, до речі, є декілька штук на продаж. По одному, ось цеї, я зразу говорю, варієгатної, її там дві штучки, по-моєму. І усе. Тож, питайте. Буду вам казати. Зробимо відео, на відеозв'язок поскажете, яка вам подобається. І там уже вияснимося, що й до чого. Також ще в цьому кусочку саду ще... Верніше, двору. О, прийшла. Куди я, туди вона.
Покажу вам ще в мене дещо. Це мальви різних кольорів. Жовта теж є, до речі. Дівчата, дивіться. Ось тут стоїть 8 горщиків. Знаєте, скільки вони коштують? 2000. Це так. Щоб ви думали, коли говорять, ті, що говорять, що ой, дорого. Дівчата, ми купуємо дуже дорогі речі, щоб їх розмножити. Це лагерстремія, це індійський бузок. Ось так, це мені і моїй подрузі Анжелі. Нові сорти. Також ще, дивіться, ось, є до продажу дельфініуми, вже можу продавати. Це прості, це не новозеландці. Далі, ось тут, це платікадони, вже викидують бутончики. От, є люпини, вже готові. Є сон-трава в стаканах. Є кальцеолярія ось тут ще, ось. І є декілька вейгел на продаж. Ось так виглядають мої підвісні кашпо, бачите? Понасадила, тут уже чого тільки нема. Мене подруга підбила, каже, а я посадила ці плющі в горщики. Плющі, в мене теж їх є багато. До речі, до 20 сортів, десь 20 сортів у мене плющів є. Он, будь ласка. Все є. А тут наш горшечний садик витарабанила вже на балкон. Ось так зараз виглядає, бачите? Також можу запропонувати вам розсаду шавлі і карадона. Ось вона, дивіться. Вона в горщиках. Ось, в стаканах. Не за всі гроші світу. Будь ласка, вибирайте. А ось, дивіться, ще. Це перша партія була цих барбарисів. Он. Тут у нас огірочки живуть. Бачите, скільки роботи? Це все роблять одні руки. Чоловік на роботі. А я тут справляюсь. Уже попідв'язувала їх, бачите? Вусики йдуть. Треба вусики відщіпувати, щоб не тратило силу. От так. І так в мене кожен ранок починається риб погодувати, вуса обірвати. Ось так почалось. Щось одне відходить, інше приходить. Ось так обриваю вусики. Там, дивіться, огірки. Бачите? Це сорт артист. Подивіться. Я вже обірвала нижній огірочок. Перший, той, що був тут. Десь тут валяється. А ось, дивіться. Бачите? Ось. Це перший був огірок. Ну, ці вже далі йдуть. Бачите? І тут уже є. І тут уже є огірочки. Ось, бачите? Все обірвано. Все зроблено. Скажете, бур'яни ростуть? Ну, да, є. А як без них? Що ж то за хазяйка, як неї бур'янів немає? Це як у хаті немає павука. Так і у нас бур'яну. Навіть у теплиці. Пройдусь, вирву. Ось так. Це висаджувала в один день, дивіться. Це артист. Тут інший сорт. А там ще, ну тут 7 штук ще іншого сорту. Всі різні. Артист найкращий. Пам'ятаєте, я показувала в теплиці у нас кущ львіного зєва, садових ротиків. Ось, дивіться, я його обскубла, обрізала. Подивіться, що залишилось. Здається, наче один кущ, але кольори різні. Ой, дощ тарабане, чуєте? Ну, поки в нас ящики тут. Ось це мої хінацейки. Я їх розпікірувала. Тут далі йде трахеліум. І 3 штуки висадила. Це сідач варігатний. Там у ящичку теж мішане все. Там є і хінацея, там є і шавлія. І ось, дивіться, навіть гліцинія тут є. А тут у нас іде така, тут така рослинка, в нас як спаржа, бачите, іде. Уже повибивала по другому росточку дехто, ось, дивіться, бачите. Ще не всі, але є. А, дощ закінчився вже. Тут у нас деліхос і іде гліцинія. Гліцинія інша. Є китайська, є японська. От їх 2 види. Я ще поки добре не розізнала, що з ними і як.
Потім вам розкажу. Ще вчора ця компанія ремруців була закрита. Сьогодні вже, дивіться, нижні квіточки його вже відкриті. Бачите? Ось така краса. А там білий. І це все зацвітає. У-у-у. І тут зацвітає наш жовтий деревій, дивіться. Ще трішечки, і він загориється. Буде в пропозиціях. Все відчуло вологу і росте дуже-дуже швидко. Подивіться на юку. Вчорашнє відео і сьогодні. Просто як ялинка наряжена. Уже повідкидала навіть в боки, скоро зацвіте. Це карадонна наша. Молоді кущики. Я в цьому році повідправляла майже всю її. Було багато замовлень. В цьому році вона на... Скажу вам так, є до неї спрос. Тож, вона дуже-дуже цікава рослина. Вона дуже гарна. Я її люблю, дуже люблю. Говорять, вона не сіється. Не знаю, може й не сіється. Ось це карадонна? Карадонна. Я її сіяла. Вона в мене росте з насіння. Купувала я її в магазині, в пакетику звичайному. Ну, от як є. А там? Там мої аліуми. Все в росі. Все п'є, напивається, поки може. Ось яблучко райський. А це наш акант. Десь там його є. О, кого я бачу? Дивіться. Зараз ми погодуємо курей тобою. А ось наш акант, дивіться. Тут квітконос. Дочекалася я. За 3 роки перший раз. Надіюсь, що він зацвіте. Покажу вам потім. На цій гарній ноті. Трошки тарабане дощик у нас по криші. Буду з вами прощатися на сьогодні. Тому що є і в мене якась робота ще, яку треба зробити. І не дома. Треба їхати по наших адміністраціях. А ви ж знаєте, яке це діло. Неблагодарне. Ой, тож вам гарного дня. На все найкраще. Все буде Україна. З вами канал «Мій затишний садочок».